Доброго ранку! В ефірі рубрика «Глас народу». 7 квітня відзначається Всесвітній день здоров'я. Здоров'я – невичерпна тема для розмов. І сьогодні у нашій рубриці «Глас народу» ми будемо говорити з полтавцями про цей цінний скарб. Чи слідкуєте ви за своїм здоров'ям і яким чином намагаєтеся підтримувати його належний стан? Сьогодні звертаємось до жителів Полтави із такими запитаннями. Прежде всего, это, наверное, все-таки правильное питание, потому что, как мы знаем, здоровый завтрак дает заряд энергии и бодрости на весь день. То есть, прежде всего, это все-таки питание. Правильное, сбалансированное, качественное питание. Сказали известные философы, что если, в общем, мы будем правильно питаться, то можно тогда уже, ну, болеть будем меньше, соответственно. Нужно накормить свою клеточку, чтобы потом было больше здоровья. Так, слідкую, ну, фіц-процедури утром і вечором. Зарядка? Зарядка, так. Да. Прогулянки на свіжому повітрі, потім спортом займаємося. Ну, так. Харчування? Також здорове харчування. Ну, немає шкідливих звичок. Я слідкую за своїм здоров'ям, веду здоровий спосіб життя. У мене навіть є раціон. Я хожу на танці. А раціон хто вам розробив? Подружка з танців. Вона сказала, що розробила собі раціон, і я попросила, щоб вона мені теж розробила. І це подіяло? Так. Да. Ви відчули, що все покращується? Так, да, здоров'я, все хорошо, фігура. Я слідкую за своїм здоров'ям, намагаюся підтримати різними видами спорту. Наприклад, займаюся великим тенісом та пробіжками вранці. Також харчування збалансоване, побільше білків та поменше жирів. Ходжу до спортзалу, займаюся, ну, на тиждень 3-4 рази точно ходжу. А який вид? Ну, обичний фітнес, звичайний фітнес. Класно, харчування? Харчування, ну так, не жирне, не кушаю, а так все їм. Ну, в общем, я не страдаю, поэтому, ну як, весна, як, звісно, хочеться щось зеленого, такі салатики. Ну і все, вроді так, нічого. Нормально себе почуваю. В основному на харчування звертаєте увагу? Та ну не дуже. В общем, та ні. Я їм все, що хочеться, і не переживаю ні за фігуру, ні за що. Да, видите, у мене велосипед. Я стараюсь підтримувати активний образ життя. Вот, передвигатися на велосипеді. Ну, що ще? Весна. Жду, коли будуть нормальні ціни на фрукти. Вот, коли будуть вкусні овочі. І питатися правильно будемо старатися. Ну, іноді стараюсь. Ну, зуби чистити, вмиватися. Іноді на турнік кажу. Ну, більш нічого. Ну, правильним питанням стараюся. Ну, і спортом дуже рідко. Який вид спорту полюбляєте? Ну, домашній просто. Просто зарядка? Ну, да. Конечно, стараемся правильно питаться и ходим в спортзал. Занятия с тренером, кроссфит-тренировки. Ну, в таком плане. Ну, я уже много лет стараюсь с утра начинать утро свое с зарядки и стакана воды очищенной, потом, ну, правильное питание, что с утра это белковая углевода, пища, потом, ну, как бы уменьшение углеводов и на белки переходить на вечер. Ну, и как бы прогулки, правильный сон, режим дня такое. Вот. Ну, и, конечно же, в течение недели хорошие эмоции и отличное настроение. Дорогі друзі, ми дякуємо вам за приємне спілкування. Це була рубрика «Глас народу». Невдовзі знову зустрінемось на вулицях Полтави. Дивіться «Ранок на Алтаві». Хай вам щастить!